Кожен рік, кожен день, кожна мить народжує новий мистецький факт. Для України це сьогодні справедливо, як ніколи. У нашу мову по-хазяйськи увійшли слова «волонтер», «боєць», «біженець», «переселенець», поняття «двохсотий» і «трьохсотий». Які реалії за ними стоять, фіксують фотографії. Мистецтво бачити деталі на щорічній виставці світлин від газети «День». У галереї «Артсвіт» відкрилась виставка газети «День». Експозицію складає близько 200 фотографій різних авторів. Світлини відображають різні події минулого року. Про це і говорить назва виставки «День-2015». Головна особливість представлених фото – жодної обробки. Лише цікаві кадри, які передають саму суть. Це прес-фото, перш за все. Прес-фото, ви ж бачите. Це живе фото, динамічне фото, репортерське, без фотошопів, без постановок. І мені здається, що це найбільш перспективно. Якщо велпрес-фото знане в світі, найперше це хроніка катастроф, то у нас хоч катастрофи теж є, але це сигнали енергійні для живого суспільства. І мені здається, що вони досягають свого, бо в кожному місці це завжди аншлаг. Щодо аншлагу – абсолютне влучення. Адже галерея «Артсвіт» ще трохи і луснула б від кількості гостей. Представники влади, митці, духовенство, школярі та просто цікаві відвідувачі. Людей прийшло багато і більшість залишилась задоволеними. Багато хороших жанрових робіт. Багато знято і в бойових умовах. Я, звісно, преклоняюсь перед тими фотографами, які там побували. І це не легка робота, і бути на зоні АТО. Буквально беруть за душу, заставляють задуматися, заставляють почувствувати. Ти дивишся на фото, і ти розумієш, що відчувають люди, які знаходяться по ту сторону об'єктива. Мені подобається, що тут багато як цвітних, так і чорно-білих фотографій, але кожна передає не якусь просто ситуацію, вот так і є, так і буде. А то, що автори не думають, чувствується, що чоловік щось туди вкладував, помимо простого бажання пофоткати, якусь сердечність, радість. Отже, ці живі фото і справді досягають найглибинніших точок душі. Одна з причин цього – знайомі обличчя, знайомі місцини. У капелана полку «Дніпро-1» Дмитра Поворотного на світлинах є близькі друзі. Такий формат часопису, він показує без диктату якоїсь позиції, особливо ці фотокартки, вони показують просто якусь подію, якийсь епізод, чи з життя, чи політичного, чи особистого. І людина може, поглянувши на це, про щось задуматися. І зараз такий час, що люди багато що переосмислили, багато чого побачили не так, як вважали раніше. Мабуть, цей час для того нам і посланий, щоб ми щось від Бога, щоб ми щось зрозуміли для себе особисто і для нашого суспільства взагалі. Взяти участь у виставці, яка вже стала традиційною, адже проводиться 17-й рік поспіль, бажаючих було достатньо. На конкурс прийшло майже 2000 робіт. З них обрали лише 220, які представили на відкритті виставки у Києві. До Дніпропетровська доїхали не всі, але найкраще. Здатні продемонструвати всю особливість експозиції, яка нібито говорить з людиною. Робіт вибрати таку кількість нелегко, бо коли питають, які критерії, талановито має бути. Але для того, щоб зрозуміти, що таке талановито, треба попрацювати дуже багато над собою. І кажуть, так, це суб'єктивно.
Я хочу такої суб'єктивності, я її обстою, я довожу багато років право на цю суб'єктивність. Хто з нею не згодний, може зробити свою суб'єктивність, і ми з нею теж будемо рахуватися, якщо вона буде талановита. Світлини можна буде побачити у галереї «Артсвіт» до 3 березня включно.